Добрий день. Доброго дня. Дуже радий бачити. Ми пройшло достатньо багато часу з тих пір, коли ми зібралися, і сьогодні ми зібралися більш ширшим форматом. Я думаю, що це спілкування і для мене, і для країни дуже важливо. Думаю, що символічно, коли це відбувається саме в цей день, подвійно. День подвійного свята. Перше – це День Різдва Пресвятої Богородиці, яка насправді надає надію на радість. Мені б дуже хотілося, щоб традиційно те, що притаманно цьому святові, дало Україні надію на радість, миру. І друге – це є Міжнародний день миру. Думаю, що сьогодні кожен в Україні розуміє важливість, значення цього поняття і цих слів. Яку б тему я би запропонував як лейтмотив нашої з вами зустрічі, це назву роману великого російського письменника, світового письменника Льва Толстого «Війна і мир». До сих пір літературознавці сперечаються, що мав на увазі геній Лев Миколаївич. Чи війна і мир, як стан протилежній війні, чи війна і світ, що теж зараз дуже важливо для розуміння поточної ситуації. Друзі, я дуже радий вас бачити і налаштований, і розраховую на ефективну, чесну, з мого боку, дуже відверту розмову, де ми будемо обмежуватись лише питаннями військової таємниці і дипломатичної коректності. Це зрозуміло. Якщо дозволите, колеги, почнемо з загального питання по інформаційній політиці, до якої у більшості громадян країни і у медіаспільноти є багато запитань до держави і до вас персонально. Чому це робиться в такому форматі, по-перше, і чому не робиться інші формати, якщо у вас є відповідь коротко? Я залюбки приймаю це запитання. Хотів би вас проінформувати і запросити в четвер. На цьому тижні у нас відбудеться презентація стратегії реформ 2020. Я ще раз наголошую на тому, що дуже важка ситуація в країні і де-факто військові дії в районах Донецької і Луганської областей не є виправданням відсутності реформ. Я хотів би всіх вас, а також тих, хто нас буде дивитися, запросити на прес-конференцію, де ми зможемо в набагато ширшому колі поспілкуватися стосовно цих та інших питань, які сьогодні хвилюють суспільство. Країна має право знати, що ті процеси, які відбуваються, пояснення і розуміння мотивів тих чи інших рішень і, безумовно, свою відповідальність за той внесок, який має зробити в об'єднання країни, я в повній мірі розумію. Так, власне, розвиваючи тему, Україна має право знати, і от в застосуванні до законів про амністію і законів про надзвичайний стан окремих районів, чи можна зрозуміти, чому адміністрація президента ініціювала прийняття законів, але не було, ви не вийшли і не розказали, країна, нам потрібно прийняти це, тому що. А потім був вечір, і знову ж таки, ви не вийшли і не розказали, ми прийняли це, тому що, можливо, було б менше незадоволення прийнятими законами, якби було одразу миттєве пояснення, що прийняли, навіщо прийняли, а що головне, чому саме таким чином прийняли. Чому от дуже було з того самого в той день? Дуже дякую. Позиція перша. Чому заздалегідь не проінформувала? Одразу ж після обрання мене на посаду президента. Мені здається, це було там з 15 по 20 червня. Мною був презентований мирний план президента Порошенка. 15 пунктів. Два з яких називаються перший – амністія. Другий – спеціальний режим децентралізації влади в Донецькій і Луганській областях. Що змінилося з цих пір? У нас сьогодні є не спеціальний режим децентралізації влади в Донецькій і Луганській області, а лише в окремих районах. Бо я хотів би наголосити, що за ці три з лишнім місяці ми значно скоротили територію
яка контролюється бойовиками, як ми називали раніше, а сьогодні ми називаємо окупована територія сусідньої держави. Друга позиція. Друзі, давайте чітко визначимо предмет регулювання цих законів. От ви сказали про особливий режим надзвичайного стану. Скрізь по телебаченню, в соціальних мережах звучало про особливий статус районів Донецької і Луганської області. Немає особливого режиму надзвичайного статусу, надзвичайного стану, і немає особливого статусу районів. Назва законів і зміст законів звучить абсолютно по-іншому. Про режим місцевого самоврядування на території окремих районів Донецької і Луганської областей. Ми поговоримо зараз про зміст районів, якщо це цікаво, і дам свою думку. Тепер, чому ввечері того ж дня ти не вийшов і не пояснив, що прийняла Верховна Рада? Фізично, тому що одразу після голосування я вилетів до Сполучених Штатів Америки і до Канади. І тепер я можу вже сказати, а чому це важливо? Тому що один з можливих сценаріїв, який розглядався, якби ці закони не були б прийняті, і на Україну можна було б покласти відповідальність за зрив мирного процесу, це ж ви не проголосували. Це ви запропонували мирний план. І це ви самі зірвали його прийняття. І це розв'язує руки тим, хто би атакував і перепинив би, перервав би режим припинення вогню не через те, що робляться чи не робляться постріли, а через наступальні дії. І звинувативши нас для того, щоб ми втратили свою міжнародну підтримку. Україна робила і буде робити все можливе для того, щоб дотримуватися жорстко плану миру і реалізовувати, взяти на себе зобов'язання. І друга позиція по закону про амністію. Чітка, абсолютно послідовна позиція, яка заключається в наступному. Ті, хто скоїв навмисне вбивство, ті, хто вбивав українців, не підпадають під амністію. Ті, хто робив терористичні акти, створював терористичні організації, збивав літак, мародерствував, гвалтував, знущався над полоненими, знущався над загиблими. Низка статей чітко передбачено в Кримінальному кодексі, ніякого шансу потрапити під амністію не підпадають. Для того, щоб мати право скористатися амністією, ти маєш здати зброю і зареєструватися. Це абсолютно прозора міжнародна практика, яка сьогодні використовувалася всіма цивілізованими країнами і є і буде використовуватися Україною. Україна зробила свій крок, свій внесок, виконала свої зобов'язання і не жодних там, відступів від міжнародної практики і від взятих на себе зобов'язань Україна не зробила. Але ж ці закони ухвалювалися на закритому засіданні Верховної Ради. Це не є таємна інформація, та? Тому що йдеться про закони, які всі ми маємо виконувати. Ні. Але депутати голосують таємно, ми не знаємо, хто голосував, хто не голосував. І в результаті навіть говорили самі депутати про те, що текст закону виявився проголосований не той, який їм роздали на руки. Слухайте, три позиції. Позиція перша. Форма і спосіб голосування Верховної Ради – це справа депутатів. Друга позиція. Я підтримую і режим таємного голосування, бо депутати голосують не всліпу. Депутати перед голосуванням мали отримати мотивацію, що трапляється зараз в зоні дії АТО, в бою, на лінії зіткнення. Які зараз є загрози, що буде, якщо не проголосуємо? Бо депутати мають голосувати свідомо. І третя дуже важлива складова цього процесу. Зараз вибори. І виборча риторика, виборчий запал, який інколи не має нічого спільного з інтересами держави, має бути прибраний при мотивації депутатів голосування за ці надзвичайно важливі для держави законопроекти тоді, а зараз вже закон. І саме тому, коли депутати хочуть заслухати інформацію про інформацію начальника Генштабу, де ми даємо ситуацію, що
робилося в останні дні перед припиненням, перед підписанням меморандуму про режим припинення вогню? Які ризики були сконцентровані тоді, коли було введено до української території значна кількість батальйонно-тактичних груп з повним озброєнням, з найсучаснішою технікою, засобами розвідки, засобами радіоелектронної боротьби, з пілотними літальними апаратами, високоточною зброєю, крупнокаліберними мінометами, які там долають будь-які укріплення, які були побудовані, і все таке інше. І реальні дані про те, чим, ну, як ми збираємося діяти, якщо цей режим буде порушений. Друзі мої, ну, де-факто йде потужна військова операція. Є речі, оприлюднені яких значно послаблюють позиції українських військ. І це було рішення народних депутатів, яке я ще раз підтримую, для того, щоб прийняти необхідні закони. Було обговорення. І всі, хто проти, теж мав можливість виступити. Я не хочу називати прізвища народних депутатів, але вони є лідерами, в тому числі, як це назвати, партії війни в українському політичному процесі. Я, безумовно, належу і відстоюю чітко позицію миру. Я все зроблю для того, щоб в Україні був мир. І ці закони спрямовані на реалізацію мирного плану, який був задекларований заздалегідь. Вибачте, воно працює? У нас зараз йде деескалація, що б хто не казав. І навіть якщо би, будемо відверто казати, навіть якщо би ціною цього Мінського меморандуму і ціною припинення вогню було би лише досягнення того, що ми звільнили набагато більш тисячу військовополонених, які були під тортурами, які трималися в звірячих умовах, яких розстрілювали, які були з усієї України. І сьогодні ми врятували життя, я впевнений, що це буде набагато більше, ніж 1500 українських військових. Це абсолютно виправдано кроки по припиненню вогню. Друга позиція. Ви знаєте, ти це маєш пропускати через серце. Вибачте за емоцію. Ти маєш зустрічатися з солдатськими матерями, як я це роблю. Ти маєш дивитися в очі тих, хто втратив чоловіка або сина. Ти маєш пояснювати, яким чином ти зробиш те, щоб захистити життя їх дітей або чоловіків. І я не маю жодного сумніву, що з одного боку ми зробимо для того, щоб зупинити наступальні дії, для того, щоб різко скоротити. Так, да, все ще, на жаль, внаслідок порушення режиму припинення вогню, у нас все ще гинуть люди, але це в десятки разів менше. І на сьогоднішній день те, що відбувається зараз, ми робимо величезну роботу, яка робиться безпосередньо моїм контролем і керівництвом. Я можу сказати вам, яка кількість десятків одиниць техніки щоденно надходить зараз в частини для відновлення боєздатності. Зараз я вже можу сказати, бо цього вже не існує, що на 60-65% військова техніка в частинах, які стояли на перших рубежах, була знищена. І не було чим захищатися. Зараз вже є. Що зараз ми робимо, я не приховую цього, дуже серйозно роботу під керівництвом віце-прем'єра Гройсмана по будівництву фортифікаційних споруд, яка забезпечить надійну лінію оборони, яка створить нам можливості утримувати рубіж. Ми за ці 2.5 тижні нарешті отримали можливість відвести ті частини, які стояли там достатньо довго, для ротації та відновлення боєздатності. В тому числі нарешті. І теж я про це маю вперше сказати. В одній з цих частин була відведена для ротації, де служив мій син. І дуже важко, знаєте, коли ти не маєш цього почуття, я намагався не казати про це, але ти абсолютно по-іншому сприймаєш війну, коли ти знаєш, що там знаходиться твій син, і коли не ти туди відправив, який пішов туди добровольцем. І пішов не в якісь там тилові частини, чи там
для зачистки, він пішов в бойову артилерійську частину. Був командиром мінометного розрахунку. В його роті було поранено за той час, поки він там був, 17 солдат. І ти тоді розумієш ціну миру, ціну небезпеки і ціну відповідальності тих рішень, які влада має приймати. Для того, щоб в тому числі зберегти створену армію, зберегти життя українських героїв і в тому числі не здати жодного клаптику української землі. От щодо клаптика української землі. Ви говорили, що набагато зменшилася територія непідконтрольна центральній українській владі від початку антитерористичної операції. Це так. Але від початку режиму припинення вогню, достатньо подивитися на мапу, ця територія збільшилася, да, непідконтрольна. Скажіть мені, будь ласка, мені цікаво, яка територія збільшилася? Територія, на якій... Ні, назвіть мені точку, де ми от втратили після режиму припинення вогню. Хоч одну. Відступили на інший берег Сіверського Дінця. Якщо ви подивитесь на лінію зіткнення, яка має бути оприлюднена через відповідне рішення, через відповідне подання до Верховної Ради, ви побачите, що лінія зіткнення значним чином пересунулася, і українські війська займуть позиції, які були втрачені в кінці серпня, на вздовж річки Кальміус. Бо по річці Кальміус теж буде збудований рубіж оборони. Тому я наголошую, що по площі території, які будуть зайняті українськими військами, ми значно здобули територію. Порівняно з часом АТО, зрозуміло. Ну, ми ж казали з вами, що це було скорочено на 2/3. Порівняно з часом 5 вересня, з часом підписання Мінського протоколу. І я ще раз кажу, що це мова ж не йдеться про те, що там кілометр території надзвичайно важливий. Я вам скажу, що я розглядаю. Це все українська територія. І нікому ту територію віддавати ніхто не збирається. Зараз це просто побудова режиму оборони, який забезпечить в випадку порушення тою стороною режиму припинення вогню або політичного процесу реінтеграції цих територій під українське законодавство, під український прапор, то щоб ми були вибудована ця територія, в тому числі з вимог військових, з вимог Генерального штабу. Там, де ми можемо реально утримати ці території, а не виставляти українських військових в стіп без укріплення, під вогонь. Ми підійшли абсолютно чітко, професійно, і ті фортифікаційні споруди, які зараз будуються, ну, можу вам сказати, що були залучені найкращі фахівці України з Львовського, з Кам'янець-Подільського інституту. На кожному режиму оборони кожного батальйону працює фахівець, який знає перший, другий, третій рубіж оборони, де будуть розташовані танки, як вони будуть пересуватися у випадку обстрілу, яким чином є шляхи відходу, яким чином повертатися на зайняті позиції. Це спеціальна, дуже добре розрахована операція, яка нам була як повітря потрібна, і ми здобули цю можливість. Пане тому, вибачте, Зураб, вибачте довгу відповідь, але на моє глибоке переконання, ми маємо перед тим, як видавати будь-яку там інформацію, ну, чітко її перевіряти. Але тепер я буду вже виходити, в тому числі з того, що ви сказали. Ми будуємо оборонний рубіж. Ваше слово. Оборона передбачає оборону, а не наступ. Ми звільняємо військовополонених, це шляхетно, це, я гадаю, що немає в країні людини, яка на боці України, яка б не вітала звільнення наших людей. Це дуже, дуже складний і довгий процес, повірте мені. Але в той же час, фактично, в заручниках залишаються десятки тисяч тих українців, які підтримують київську владу, сотні центральну тисяч. Законну владу. Я сподіваюся, мільйони. Ну, ви згадали роман Льва Толстого «Війна і мир». Я згадую роман Карла Чапека «Війна з саламандрами», де на людей напали розумні тварини, саламандри, на боці яких, до речі, б'ються деякі люди, і якими провадить людина дуже схожа на Адольфа Гітлера. Коли нацисти, до речі, потім увійшли в Прагу, у їхніх розстрільних списках Карл Чапек
був на одному із чільних місць. Ну, він помер до того. Так. І саламандри підкладають вибухівку під сушу. І час від часу цілі шматки суші провалюються в небуття. Коли буде змога покласти край підривній діяльності, яку зараз ведуть проти України? СБУ постійно повідомляє про те, що така діяльність є. В пресі і в повідомленнях очевидців ми постійно читаємо, що є підривна діяльність. Дуже багато людей, які на початках були причетні до того, що кваліфікували як сепаратизм, зараз повертаються до органів влади. Що з цим робити? Ну, дуже дякую за такий образний приклад. Я би розбив це питання на декілька частин. Частина перша про протидію диверсійним операціям. 4-5 місяців тому ви про це не чули. Навіть. Про те, що країна ефективно здатна, має випрацьований певний імунітет на протидію диверсійним і сепаратистським настроям. Подивіться, лише 4 місяці тому у нас панували сепаратистські настрої, сепаратистські мітинги по всій території на схід від Дніпра, починаючи від Харкова і закінчуючи Одесою. Починаючи від Запоріжжя і намагалися це робити в Дніпропетровську. Починаючи від Херсона, найбільш проукраїнської області півдня України, завершуючи Миколаєвом. Скрізь. Подивіться, як змінилася країна. В першу чергу це заслуга українців. В першу чергу це те, що сьогодні нація є об'єднана. Я можу сказати, що покращена, я не повністю довела, суттєво покращена діяльність Служби безпеки України і інших відомств, які займаються протидиверсійною роботою. Не проходить дня, кожен день ефективно затримуються диверсійні групи, які готувалися роками. Це ж не те, що зроблено за останні 2-3 місяці. Які планували підриви оборонних заводів, які мали знищити і здійснили замахи на життя там, українських громадських діячів, українських урядовців, українського президента, вибачте, за цей час. Що? На вас були? Звичайно. Звичайно, ми про це сказали. Це було зразу ж після, через декілька там, тижнів після інаугурації. Але це є те, що сьогодні країна виробила імунітет і починає мати можливість цієї боротьби. Чи задовільняємо на це? Ні. Бо на сьогоднішній день ми маємо здійснити спеціальні заходи, які також заплановані. Я не знаю, там можу сказати, ну, крім побудови лінії оборони вздовж адміністративного кордону, буде вибудена ще певна зона, де будуть працювати в тому числі і прикордонники. Де зараз вони готують відповідні там інженерне, тактичне, нормативне забезпечення для цього. Для чого це робиться? Не для того, щоб комусь перешкодити, але ми маємо захиститися від інфікування, яке може йти з цього боку. І ми готуємося до цього. Я не знаю, мені здається, я перше це кажу, але ці плани повністю розроблюються. І кардинально зараз проводиться оновлення особового складу і Служби безпеки України. Мені не треба казати, що вона також була інфікована відповідними представниками спецслужб інших держав. І це ж все не ми створили, це нам досталося. І ми маємо сьогодні навчитися захищати країну, в тому числі від саламандр. Ми робимо максимум можливого і будемо вдячні за будь-яку допомогу в цьому процесі. Це перше. Друга позиція. Чи ми наступаємо, чи ми обороняємося? Наголошую, не можна. Наголошую, війну в місті Донецьк, в місті Луганськ виграти виключно військовими методами неможливо. Перше.
Комусь здається, це добрий лозунг. Комусь здається, що ми зараз зберемо 3-4 батальйони, війдемо, сконцентруємо броньовий кулак, накриємо артилерійською підтримкою, пошлемо вперед спецназ, ліквідуємо чи підірвемо органи управління. І у нас все швидко получиться. Неправда. Нам цього не дадуть зробити. Чим більше там буде батальйон тактичних груп чи бригад української армії, тим більше там буде військ Російської Федерації. Ніхто з цього приводу не має, жодних ілюзій. Я можу наголосити це так. І навпаки. Мирний процес, який забезпечить унікальну річ. Друзі мої, мільярди доларів викинула Росія на створення негативного іміджу України. Я приїжджаю в Сполучені Штати Америки, подивіться газету Washington Times. Перша сторінка, обкладинка повністю заклеєна адвертайзингом. Що погано зробив Порошенко? Ми поцікавилися, це мільйони. А Washington Post? Washington Times було. Це була обкладинка. Washington Post була замовна стаття. А тут була вся обкладинка. Якщо ви заїдете в Нью-Йорк напередодні Генасамблеї, автобуси розмальовані. Сирія, Асад, Україна, Порошенко. Who's next? Хто наступний? Не уявляєте собі, наскільки грошей, скільки лобістських груп, скільки там підконтрольних промисловців було піднято в Європі для того, щоб зруйнувати просто навіть мрію про те, щоб Європа підтримала Україну. Тому не треба думати або мріяти, що це все відбулося автоматично. Автоматично позиція абсолютно чітка і консолідована Європарламенту. Автоматично хвиля ратифікацій по Європі. Автоматично те, що ніхто до цього навіть не очікував. Якщо в січні місяці кому б сказали, що Європа буде консолідовано голосувати за санкції, це просто impossible. Чому? Завжди є країни, які дуже тісно пов'язані з економікою Російської Федерації, а керівництво має дуже специфічні, добрі стосунки з керівництвом Росії. І вони мають можливість 100% заблокувати, бо вони дуже залежні. В тому числі з керівництва країни, з фінансової точки зору від Росії. Тому ми точно знаємо, що у нас в кишені 5-10 країн, які заблокують рішення по санкціям. Оп, перша хвиля. Друга хвиля. Єдиний і абсолютно чіткий підхід всіх лідерів Євросоюзу. Лідерів країн-членів і лідерів керівництва. І президент Єврокомісії, і президент Європарламенту, і президент Євроради. Всі. Да, до цього прийшлося мені двічі, вперше в історії України, брати участь в засіданні Ради Європейського Союзу на рівні глав держав. Дуже емоційні були там дискусії всередині. Я не можу сказати, що там хтось був проти. Але мова йшла про наступне. Цінності завжди мають перевагу над грошами. І Євросоюз продемонстрував це і демонструє це протягом останніх 4-5 місяців. Переконливо демонструє. І гроші, які викидала Росія і продовжує викидати на вітер. Я думаю, що це є наша українська перемога. Хтось каже, що ми не здатні, ми програли інформаційну війну. Подивитися рішення, яке приймає світ. Світ – велика сімка. Світ – це не лише Європа чи Сполучені Штати Америки чи Канада. Це і Австралія, це і Японія, це і Південно-Східна Азія. Подивитися рішення, яке приймає Генасамблея ООН. Друзі мої, це само собою не відбувається. І це кропітка робота, яка доводить, що Україна веде себе, не просто агітує, а поводить себе відповідним чином, яке не дає агресору жодного шансу виставити нас в іншому світі. І без міжнародної солідарності нічого б у нас не вийшло і не вийде. Тому виграти, Андрію, ми можемо лише миром. Коли дзвонить Донецьк, Луганський, доцент Луганського університету імені Шевченка, яка кажу, ну опиши мені свій день. От я думаю, що мало хто собі уявляє. День доцента Луганського університету. Каже, я встаю, жінка, о 5 ранку. Чому о 5? Бо це єдина можливість мати воду. Йду по воду. Повертаюся звідти 9.30 до 10. Черга – це і бру 2 ведра. Сразу ж виходжу за хлібом. До другої стою в черзі за хлібом.
повертаюся і більше на вулицю вже не виходжу. Бо на вулиці неконтрольовані бандформування, які просто розстрілюють людей. І скільки світла немає. І скільки ми будемо так жити? І скільки витримає так нормальний луганський, нормальний мешканець? І саме тому я приймаю рішення, що нарешті дійшов український гуманітарний конвой в Луганськ. І це реакція на мільйони українців, які там є. Бо, слухайте, я президент цієї України. І ті, хто голосував за мене, і ті, хто не голосував. І захищати я маю і ті, хто голосував, і ті, хто не голосував. І в Донецьку людей, нормально, які ненавидять війну, які ненавидять бойовиків, які загнані силою зброї і просто тваринного такого тиску в підпілля, як тільки перестають стріляти, це смертельна небезпека для тих, хто, для бандитів, бо вони вже не мають підстави ні грабувати, ні мародерствувати, ні вбивати. І це є шлях, коли їх час закінчиться. Яким чином? Через механізми, які передбачені в законі про режим місцевого самоврядування. Вибори. Вибори. Чи не станеться так, що через цей механізм вони втримуються? Я хотів би вам два запитання поставити. По-перше, ви, виступаючи самі в Конгресі, сказали, що ви готові дати Донецьку стільки влади, скільки жодна інша територія не мала за всю історію України. Ну, приблизно не якось зовсім, так. Я так сказав. Я з англійської перекладаю, мабуть, воно трішки по-іншому звучало. Чи не станеться так, що влада, яка отримає ці суперповноваження, це буде сепаратистська чи напівсепаратистська влада? Чи не станеться так, вибачте, що народна міліція, яка прописана там, це буде міліція з тих самих бойовиків, яких ви зараз згадали, які дійсно тероризують населення? Ми теж говорили з тими, хто там живе, хто там виживає. Чи не станеться так, що ці люди, вони не зможуть, люди, які не хочуть їхати в Росію, люди, які не хочуть жити в мертвонароджених ДНР і ЛНР, вони не зможуть там вижити, українці? Три позиції. Ніяких наповноважень там немає, не є і не буде. Жодних питань, коли будь-яка територія України може впливати на зовнішню чи внутрішню політику держави, поставити під загрозу суверенітет, територіальну цілісність чи соборність, немає, не буде і не може бути. Це є питання, яке не виставляється на торги, і Україна незалежністю не торгує. Хоча зараз є війна за нашу незалежність. Тепер щодо найбільш спірного пункту – народна міліція. Ми всі розуміємо і маємо розуміти, що міліція – це означає, що дії цих формувань підпадають під дію закону України про міліцію. Саме тому ключове слово – міліція. Не дружина, не самооборона, не будь-яке інше, як нам пропонували, а міліція. Тепер, хто зараз в основному, як нам стверджують, веде обстріли позицій українських військових? Не підконтрольні батформування. Вони не підконтрольні Росії, так нам стверджують. Вони не підконтрольні керівництву цих утворень, да, дякую, Андрій, найбільш точне. І вони не підконтрольні нікому. Вони зараз вже проголошують так звані незалежні Атрацитовські, Свердловські, ще інші там республіки, які там керуються якимись там місцевими бандитами, і нібито вони нікому не підконтрольні. Як їх позбутися? Операціями спецпідрозділів української армії? Не впевнений, що це може бути ефективно. Діями російської армії? Не буде російська армія це здійснювати. Якщо сьогодні ви претендуєте на те, що ви хочете мати статус місцевого самоврядування, у вас мають бути свої підрозділи для проведення боротьби з незаконними формуваннями. Якщо ви з ними не боретеся, ви не маєте права здійснювати там відповідні функції. Або це є доказ того, що ви здійснюєте їх неефективно. Тому нам треба наводити порядок і там. Друга позиція. Наголошую ще раз. Особливий режим місцевого самоврядування вводиться на 3 роки. Крапка. Потім він автоматично ліквідується. Закон є рамковий. Немає жодної норми прямої дії, крім однієї.
вибори. Вибори можуть відбутися лише тоді, коли люди зі зброєю підуть з вулиці. Інакше ці результати цих виборів не будуть визнані ніким. Немає альтернативи, друзі мої. Ми не можемо сьогодні, не створивши суб'єкту для розмови, який представляє з тої чи іншою рівнем легітимності, але сьогодні це взагалі не легітимне, немає можливості ні з ким говорити. Немає можливості вести політичний процес і політичний діалог. Ну хіба це зараз виникло? Хіба не проводилася до президентських виборів величезна купа круглих столів, які ні до чого не призводили? Переводити це питання в політичний процес просто неможливо. Ще раз кажу, впевненість мені дає те, що мешканці Донецька, мешканці Луганську втомилися і ненавидять всіх, хто зі зброєю, і вітають всіх, хто принесе мир. Я наголошую, мир на Донбас, Донецьк і Луганськ принесе Україна. І всі абсолютно твердо переконаються, що дії України і наша ефективність наших дій на звільнених територіях в Слов'янську, в Краматорську, запуск шкіл. Я приїхав туди на другий день після звільнення. І коли я сказав, що 1 вересня діти підуть до школи, яка школа, слухайте, води не буде. Світла не буде першого. Ви подивіться, що у нас відбувається. Ви ж там деякі були, і ви знаєте настрої. І коли прийшли, коли приїхали туди українські політики, там, благодійники, і взяли під особливу опіку кожну школу, і все. Це було дуже добре. Але є і проблема. А місцеві ж мешканці де? А чому залучення місцевих не є? Таким, це ж ваш дім. І тому у мене буде ще одна ініціатива. Зараз у нас буде ціла програма по відновленню інфраструктури звільнених міст. Я дуже хотів би там бачити місцевих. Які, ну, якщо хочете строїти ряди, якщо хочете там будівельні там, загони чи якісь інші. Відновлюємо Донбас разом. Не мають бути таких, знаєте, настроїв стороннього спостерігача. Цього не буде, ми цього не допустимо. Ви знаєте, що скажуть, якщо ми не вибили терористів, то навіщо ми маємо їх фінансувати? А, вибачте, український бюджет фінансує територію, яка повернена під український прапор. Є прапор, є спецфонд. У нас бюджет вже сформований. І знімати більше, ми все, що могли, зняли на армію. І буде створений зараз механізм фінансування, буде дуже простий, буде створений спецфонд бюджету. І це є одна з метою моїх поїздок – підготовка донорської конференції по створенню спеціального фонду, в тому числі там будуть кошти спецфонду українського бюджету, на відновлення інфраструктури Донбасу. Ніде нам не відмовили. Мова йдеться про десятки мільярдів гривень. Але Україна фінансуватиме тільки звільнені території. Ще раз кажу, що, а як по-іншому? А як по-іншому? Ми, Україна буде фінансувати ті території, де є мир і де є українська влада. В тому числі влада місцевого самоврядування, яка обрана легітимно. Ви хочете? Ми готові. І пояснення теж дуже просте. Це теж українці. Незалежно від того, вони за чи проти Майдан Гідності, Революцію Гідності, вони за чи проти президента Порошенка, вони є українці. І моє ставлення до них, як до українців. І ніколи я їх не кину на призволяще. Пане президенте, я зберу ці гроші і все. Але хочете, піднімайте прапор. Не хочете. І майте все, що ми записали в режим про закон про режим місцевого самоврядування. Не хочете. Довгий процес, ви до цього прийдете. Розуміння приходить дуже швидко. І це дає мені тверде переконання в успіхі мого мирного плану, в успіхі мирного процесу. Пане президенте, тобто ми маємо для себе уяснити, що два закони, які прийняла Верховна Рада на цьому тижні, Україна не може контролювати їхнє виконання на тих територіях. Хто вам це сказав? Яким чином? Якщо ми знаємо, що там бандформування, якщо ми знаємо, що ми туди не можемо зайти, якщо ми сподіваємося на ініціативу місцевого населення по підняттю прапорів. Слухайте, давайте називати речі своїми іменами. У нас є території, які є українськими, у нас є території, які є де-факто зараз. Сумнів нікого немає. Окуповані. Вони не є, як раніше, ну в чому відбулося карколомні зміни, які відбулися наприкінці серпня. Раніше у нас була там
російська військова техніка, російська амуніція, російське фінансування, російські там, але російські найманці, але не регулярні частини. І це ключова відмінність. І тому, коли ми кажемо про те, що сьогодні нам потрібно для врегулювання, от мені задавали це питання Вулф на CNN, задавали це питання в Конгресі, в парламенті, відповідь дуже проста. Друзі, нам потрібні три речі. Три. Всі решта – це наша внутрішня позиція мирного плану. Річ перша. Заберіть війська з нашої території. Всі, без виключення. Це є в першому меморандумі Мінському, це є в другому пункті, це є в резолюції Європарламенту, це є в резолюції Конгресу, це є скрізь. Це не можна сказати, ми вже забрали. Є супутники, є розвідка, є РЕП, є все, є НАТО, є Штати, є ті, з ким нами працюють по інші країни по обмінам розвідувальною reconnaissance intelligence information. Ми це чітко моніторимо. Позиція перша – заберіть війська. Це чітко. Ми скажемо, коли останній солдат вийде. Ми бачили процес, коли вони виходили, ми бачимо процес, коли вони зупинилися. Їм там нема що робити. Позиція друга – перекрийте кордон. Позиція третя – звільніть заручників. В тому числі ті, хто знаходиться в Росії. В тому числі ті, хто, в тому числі Надію Савченко, в тому числі Сенцова. Це порушення законодавства, і у вас просто немає там... Українська військовослужбовець, пілот, який захищає свою державу, захоплена в полон, і сьогодні за це її судити, що це ви робите? І зробіть ці три речі, я вам обіцяю, без будь-якого застосування сили і зброї, мир в Україні буде швидко. Ви говорите, це для ігрока, який вміє грати по правилах. Але ми знаємо і бачимо, що Росія по правилах не грає. Вибачте. На сьогоднішній день світ примушує грати по правилах всіх. Ти не граєш? Ні, Зураб, ні. Ти не граєш по правилам, ти платиш свою ціну за це. І все, ти вже починаєш розуміти, що... Слухайте, ви знаєте, це єдина війна, де агресор не розуміє, що він там робить. Ми захищаємо свою державу? Ні. Ми звільняємо територію? Ні. Яка мета нашої дії там? Захистити російськомовних? Так ну, від кого і що і як? Реальна мета, яка була задекларована, вона вже була вихолощена, бо це було неможливо. Бо коли операція планувалася, абсолютно інші настрої панували в Харкові, в Одесі, в Миколаєві. І скрізь інше. Всі розраховували на кримський сценарій. Головний здобуток України. Ми в Донбасі продемонстрували, що ми вміємо захищатися, і кримського сценарію не буде. І це, і тому ми зупинили. І я абсолютно щиро скажу, альтернативи миру не існує. У нас можуть ходити будь-хто. Диванні стратеги, які в Фейсбуці будуть сьогодні жорстко боронити державу. Я питаю, чого ви не на фронті? Я питаю, чого ви не відмобілізовані? У нас зараз стоїть... Я не можу називати точну кількість, але достатньо бригад Збройних сил. Да, ми зробили переформатування. І це є теж мета миру. Бо кожен має мати свою ціль, чому він там. Збройні сили, мотострілкові війська, танкові бригади мають свою специфіку, що вони роблять. Штурмові повітряно-десантні аеромобільні бригади – свою специфіку. І вони дуже добре пропрацювали 3-5 вересня під час рейдових атак. Вони продемонстрували, що ми можемо це робити. Артилерійські, танкові, ракетні, систем залпового вогню від дивізіони. Там є що робити. Батальйони МВС. Відійти з лінії фронту. Нема що робити. Робити зачистку і забезпечувати безпеку прифронтової полоси. Нацгвардія. Своя специфіка теж має бути. Нема там диванних стратегів, які сидять і виправдовують відхід без команди трусів незграбністю генералів. Нема там цього. Поплюжити армію? Я не дам. Поплюжити українського солдата? Не дам. В умовах такої відмінності в рівні зброї таким чином тримати фронт – це герої. Крапка. Андрій Президент,
ці люди, які, можливо, скористаються законом про амністію, складуть зброю і будуть очікувати справедливого до них ставлення, очевидь, вони мають право у відповідь очікувати такого ж ставлення до українських учасників конфлікту. Ми чуємо чимало тверджень про те, що українські учасники конфлікту, учасники збройних формувань з українського боку теж скоюють протиправні дії. Є твердження, що обстрілюють житлові квартали українські війська і так далі, і так далі. Наскільки люди по той бік фронту або оборонного рубежу можуть розраховувати на ретельне і справедливе розслідування цих тверджень щодо українських військових і учасників інших збройних формувань? Дивіться, ну не можна порівнювати і ставити на одні ваги бандформування, для яких немає ні закону, ні правил, нічого, які просто по-звірячому вбивають мирних людей, і українські регулярні збройні сили, які чітко підпорядковуються наказом. Я наголошую на тому, що жодного разу наказ обстрілу, навіть коли там стоїть танк, навіть коли цей танк вбиває сьогодні і атакує українські позиції, якщо він схований, ну то танки таким чином, але мінометний вогонь, який ведеться по відповідній траєкторії, вони завжди ставляться в дитячих садках, в житлових будинках, і ми єдина причина, чому ми не можемо давати вогонь у відповідь. Так само, як ми не відкривали вогонь у відповідь по російській території для того, щоб не дати їм привід виправдати військове вторгнення. І таким чином, щоб весь світ засудив цю агресію. Я наголошую, жодного разу наказ відкриття вогню по житловим будинкам, по соціальним об'єктам не надавався. Не всі б'ють за наказами. Всі. Ті, хто порушив наказ, є відповідна процедура, і вона здійснюється незалежно від того, чи є закон про амністію, чи немає. І на сьогоднішній день достатня кількість ті, хто порушив наказ, зараз знаходиться під слідством. Ви знаєте, що мною була внесена пропозиція моїм представником в парламенті про відновлення діяльності військових прокуратур. Для чого? А для дотримання законності в армії. Значно посилена діяльність військової служби правопорядку. Для чого? Саме для того, щоб не допускати цього, щоб знати, що відповідальність невідворотна за порушення наказу. І значна частина ті, хто скоїв злочини, публічно притягуються до відповідальності. Ви можете побачити це під час відкритих судових процесів. Так, да, є особливості, це під час ведення військових дій. Саме тому ми вимушені були піти на те, щоб збільшити термін тримання під вартами за санкцією прокурора з 2 до 30 діб. Але це єдине обмеження. Більше нічого немає. І ми цивілізована європейська країна з європейськими цінностями. Ми будемо захищати наші цінності. Це єдине, що нас об'єднає. Пане президенте, це навіть не я запитую вас зараз. От це запитують наші солдати на передовій. А сепаратистам фактично для того, щоб за цими законами легалізуватися, потрібно зробити небагато. Здати зброю, звільнити заручників і довести, що нібито вони не вчиняли тяжких злочинів. Хоча ми розуміємо, що прокуратура і суди там будуть їхні, і це дуже суперечливо. І от солдати наші запитують, які втрачають там життя і здоров'я, а, власне кажучи, за що вони гинули? І гинули їхні товариші. За те, щоб сепаратисти зробили кілька таких нескладних прав? Оля, вибачте, не давайте версії. От три речі. Перше, суди будуть їхні, це вам хто сказав? Вони матимуть право формувати там суди. Ні. Прочитайте закон. Ніяких судів вони не будуть мати право формувати, так само, як і прокуратури. Вони будуть мати право погоджувати кандидатури, які будуть пропонувати їм ми. Вибачте, а це велика різниця. Всі ці позиції будуть пропонуватися українською владою, центральною, або в відповідності до законів про міліцію, про судоустрій, про прокуратуру і про інше, вони будуть мати право схвалити це. А якщо вони не схвалять? Схвалять буде інша кандидатура. Тобто до тих пір, який не буде знайдений компроміс, ніяких їх судів там не буде, бо це є, вибачте, судова гілка влади, це інструмент соборності держави. Ніхто ніколи нікому їх не віддасть, це 100%. А
чи не вийде так, що зрештою кінцева не вийде. Буде лояльна до них, а не до вийде. України? Вона буде, всі мають бути лояльні до України. І це вже відповідальність центральних, керівників центральної органи влади для того, щоб ми забезпечили. Право звільнення буде таке саме. Таке саме. Єдине, кого ми кажемо, що ми не звільняємо, на, не можемо право оголошувати дострокові вибори, це буде місцева, місцева рада. Все, крапка. Причому я хочу наголосити, що строкові вибори місцевої влади – це абсолютно в графіку, який це буде відбуватися на Україні. А тепер, а за що гинули наші солдати? А наші солдати гинули за те, щоб там мати Україну. Вони захищали і боронили нашу державу. І якби вони там не захищали героїчно її, нічого б цього не було б. Слухайте, а коли було оголошено перше перемир'я? 20 червня. А що було наслідком першого перемир'я? Одностороннє. Вони навіть не реагували, навіть ніхто на це. Ні Росія, ні представники цих угрупувань, ніхто. Та ні, ми це взагалі. Ми зараз в силі, ми всіх переможемо. У нас захоплений зараз весь Донбас, Донецьк і Луганськ. І наша мета – звільнення в їх формуванні Харкова і похід Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ. Це ми не чули 20-го числа? Чули. За що гинули наші хлопці? Зупинили це. Зробили неможливим. Бо ніхто сьогодні не дасть можливості розтікатися ці ракові пухлині. Що ще ми зробили? Чому не пішла в тому числі російська агресія? Велика кількість росіян, на жаль, під впливом пропаганди, підтримували необхідність захисту російськомовних мешканців Донбасу. А коли пішли перші поранені і загиблі російські військові, рівень підтримки необхідності проведення військової операції за участю російської армії впав до 4%. Все. Це найбільш ефективний спосіб. Хлопці, за що ми воюємо, за що гинуть наші діти, наші чоловіки, наші родичі, наше все. І це забезпечило зупинку російської агресії. Але ж там зараз вже роздають російські паспорти на окремих територіях. Слухай, хто хоче брати російський паспорт, це його там, громадянський вибір. Але я не маю жодного сумніву, що мільйони, як сказав Андрій, мільйони українців там є і залишаються відданими Україні. Українське законодавство не дає можливості подвійного громадянства. Тому як тільки відновиться українська влада на окупованих територіях, кожен має бути визначений. Ніхто не буде переслідувати за те, що ти взяв російський паспорт. Це твій вибір. Але живи тоді, як російський громадянин. В Калині і Архангельську. Що? В Калині і Архангельську. На українських теренах ти теж маєш жити, але ти маєш термін 90 днів. Далі ти маєш право отримати дозвіл на постійне проживання. Не голосуєш. Не голосуєш, не впливаєш, не все. Це твоє право. Слухайте, ми ж європейці, і ми будемо саме так будувати. Повірте мені, що цінності вони завжди перемагають. Я в цьому не маю жодного сумніву. Єдине, що нам потрібно, ще прохання, єдине, що нам потрібно. Нам треба єднання всередині країни. Нам треба не допустити розкриття, в тому числі і під час виборів, второго фронту. Нам треба дуже відповідально ставити. І коли мені кажуть, що от Оля каже, вибачте, що у нас солдати вимагають, що вони... Ні, дорогенька. Я з ними теж мав можливість спілкуватися. Я був вражений, наскільки підтримка мирних ініціатив сьогодні розповсюджена серед солдатів, які знаходяться на полі бою. І їх думка мене цікавить сьогодні, в першу чергу, бо їм боронити і захищати державу. А це все від лукавого, від заступника командира батальйону, який ні разу не виїжджав з Києва. Колеги, я просто пропоную влаштувати бліц, бо час впливає. Якщо ми згодні на коротке запитання і короткі відповіді, так, Петро Олексійович, дякую, то поїхав по кругу. Добре запитання. Прошу, Андрій. Ви сказали, необхідна єдність під час виборів. Це тому ви до списку свого блоку зібрали таку різноманітну компанію? Так. Все. Оп. Прошу. Достатньо швидко? Ну, так. Там ні, тоді більше. Є певні критерії, які ніхто не має там переступати. Там, умовно кажучи, голосування за закони 16 січня. Нікого не має бути. Це 100%. Там, але така людина може бути на державній посаді. Вибачте, на сьогоднішній день я не маю жодного сумніву, що є. Нам треба об'єднувати країну.
І в тому числі, я знаю, кого ви маєте на увазі, я не можу зараз все вам розповісти, але не було голосування за 16 січня. Було 18 лютого разом зі мною в парку біля Маріїнського. Було 20 лютого, коли нам конче було, як повітря, потрібно скликати Верховну Раду і легітимізувати процес. Там були ті, хто організовував його. І це речі, які, без яких не можна було побудувати державу. Тому це має бути просто чесна розмова по відношенню до конкретної людини. І треба про це говорити. Андрій, треба, Андрій, я переконаний. А я особисте запитання хотів поставити. Коли ви балотувалися, ви розуміли, наскільки складно буде ось зараз? Чи було у вас повне розуміння тієї ситуації, яка є зараз? Розуміння щодо можливості подібного сценарію було, ну, як тобі сказати? Ну, чи мог я очікувати відкрите озброєння вторгнення Росії? Ніхто. Ні, не очікував. Чи були ми готові до цього? Слухай, ну, війна навчить. Тому сказати, що чи легка зараз ця робота, я думаю, що мені ніхто не заздрить. Повірте. Ви за мир? А ви? Я так само, звичайно. Але є люди, які говорять, що тільки збройним протистоянням ми можемо вирішити цей конфлікт. Наскільки, наприклад, пан Яценюк, наскільки в результаті парламентських виборів люди, які за війну, можуть мати вплив на Україну, можуть отримати, наприклад, прем'єрську посаду? Перше. Це буде розлога. І дуже важливо. Ніякого розбіжності думок щодо мирного плану, щодо пріоритету мирного розвитку подій в трикутнику президент, парламент і уряд. Президент, парламент і уряд немає. Абсолютно тверде переконання і скоординовані дії, що нам потрібен мир. Тому я не підтверджую і жодного разу не чув від нього, від Яценюка, будь-якого відмінності думок щодо пріоритету мирного плану. Це перше. Друге, що ми маємо бути готові боронити державу, якщо мирний план не спрацює. Ми маємо укріплювати оборонні рубежі, укріплювати армію. І саме тому ми на засіданні Ради національної безпеки і оборони тричі вже переглядали військовий бюджет, тричі займаємося з одного боку комплектацією і завантаженням наших оборонних заводів, з другого боку доповнюємо необхідними закупівлями оборонних технологій заходу, в тому числі, які я привіз з цієї поїздки. Дякую. Ви дуже багато розмовляєте і спілкуєтеся з лідерами країн Заходу. А про що ви годинами розмовляєте з іншим чуваком зі Сходу? Ви казали, що ви телефонні розмови маєте з ним і годинами. У нас багато. Ну, по-перше, я не казав годинами. Це припуск, але ми маємо інколи достатньо. Ми мали буквально, не знаю, дві дуже довгі розмови. І дуже довгу розмову в Мінську. Сенсовні? Вони і що? Ну, мають сенс вони такі розмови? Звичайно. Зміст? Ну, а без цих розмов би не було б того процесу, який ми зараз маємо. Ну, подивіться реакцію світу на ці розмови. Бо лідери світу, бо ну, це ж не відбувається тільки там від двосторонньому порядку. Абсолютно більшість цих розмов, і я вважаю це правильно, відбуваються або в нормандському форматі, де беруть участь в теле- і відеоконференції, телефонній конференції, канцлер Німеччини, президент Франції, президент Єврокомісії, лідери інших держав. Ми в Сполучених Штатах Америки зараз домовились з президентом Обамою про більш активне залучення лідера Сполучених Штатів Америки до цього формату, лідерів Європейського Союзу. Це чому це робиться саме в такому форматі? Бо це не має виглядати і не є проблемою України. Україна зараз стає на передньому фронті боротьби за свободу і демократію. І якщо програє Україна, програє світ, і є абсолютно тверде розуміння. Думаю, символічно, дорогі зураби, що 5 вересня, коли був підписаний в Мінську меморандум, це був день, коли проходив саміт НАТО. Почитайте, будь ласка, кінцеву декларацію саміту після
того, як ми представили позицію України. Почитайте рішення. Почитайте одноголосну підтримку. Була відкрита і закрита частина. Я дуже шкодую, що не було відеокамер на закритій частині. Коли кожен, хто виступав, давав конкретні пропозиції, як треба, і як ми маємо, і як ми будемо допомагати Україні в цій ситуації. 65 країн найбільшої військової, найбільшої оборонної організації. І це для цього варто жити. Знаєш, от таким чином ти сконцентрував і ти розумів, що ми нікого не хочемо нападати. Ми нікому не хочемо зла. Єдине, що ми хочемо, це хочемо те, щоб ми жили незалежною, вільною, соборною державою. Дайте нам нашу територію, дайте нашому народу робити те, що ми хочемо. Подивіться, як розгортаються події цих трьох місяців, коли я є президентом. Перше, що від мене вимагали, негайне запровадження воєнного стану, бо ми одразу вже всі зберемося. Єдине, що треба зробити для того, щоб перемогти, це створити ставку Верховного Головнокомандування, щоб парламент проголосував воєнний стан. Більше нічого. Ми своє зробили. І далі воюйте, українці. Сотні тисяч, гиньте. Бо це ж у нас, а проблема ж не в тому. Проблема ж не в кількості мобілізованих військ, проблема, як вони оснащені, чим вони воюють, які вони мають розвідку, які розвіддані, які. І в тому числі, який бойовий дух. Їх єдине, що було присутнє в тому, це бойовий дух. Далі у нас було негайна ратифікація. Та чекай, ну Європа ж ще не ратифікує. Нам треба зробити і підготувати свою економіку. Негайно вимагаємо ратифікацію. Європа вже каже, так чекайте, ми домовились про синхронну. Негайно вимагаємо ратифікацію. Це єдина проблема, що у вас є. Да, вам нема більше про що говорити. І в умовах такого політичного тиску ти маєш приймати відповідальні рішення. І рішення було відповідальне. Якби ми ратифікували, умовно кажучи, в липні, Європарламент ратифікував би це аж в наступному році. Бо традиційна процедура, ну переконайтеся в цьому, 4 місяці готується питання до ратифікації. І лише наше прохання про синхрон дозволило це підготувати за 3 тижні. Це ж очевидно. І при цьому зробили ще одне важливе питання. Ми не допустимо відкладеної ратифікації і імплементації. Друзі мої, ну написано вже в цьому, що ми ратифікуємо угоду, яка мною була підписана 27 числа. Не змінено крапки, слова, все зроблено. Ми не знаємо, що, а щось десь там відкладено імплементація. Та ні, уряд, прийміть план імплементації, покажіть, треба. Єдине, чому ми це не прийняли законом, бо якщо треба внести зміни, а парламент буде на виборах, то нам треба це робити дуже оперативно. Все, крапка. Дуже все просто, дуже зрозуміло. Нам надали привілею, преференцію, так і написано, преференція для України. Що ви самі можете приймати рішення, коли вам знижувати захист внутрішнього ринку? Ні, нам все рівно це не подобається. Так от в тих такому рівні професійних дискусій проходили під час війни, під час зовнішньої агресії. Доводиться проводити свою політику миру. Багато зараз нарікань на керівництво Міноборони та Генштабу. Наприклад, банальна ситуація. Прем'єр каже, що даруйте, ми гроші вам виділили, а ви їх не витратили повністю чи не витрачаєте належним чином. Це по господарській частині і по фаховій частині Іловайськ, Волноваха, там досі немає ніяких публічних, принаймні, запитань організаційних до Литвина, до прикордонників, до командирів військових частин, які були безпосередньо там. Відповідно, є запит в суспільстві на те, чекайте, чи наскільки фаховий наш Генштаб. І коли немає відповіді... Від кого це запити? Ну, від саме тої сотні. Ну, я зрозумів питання. Просто коли немає відповіді, виникає запитання, щось хоче приховати. Жодного організаційного висновку немає. Вас задовольняє головний? Звичайно. Звичайно. На сьогоднішній день, звичайно, це не по відношенню задовільняюче. На сьогоднішній день є... Скільки у нас поміняно міністра оборони під час з Революції Гідності? Це вже третій. Чи є на сьогоднішній день безумовний лідер, на якого ми маємо поміняти гілітію? Мені він невідомий. Критикувати легко, пропонувати. По подіям Павла Навасі, по подіям Пацвєрловському, по подіям біля Червонопартизанського, де здалися в полон військовослужбовці 51-ї бригади, мною було дано доручення розформувати бригаду.
підрозділи будуть розповсюджені. На місці постійної дислокації буде сформована нова бригада нової якості з інших військовослужбовців під іншим керівництвом. Буде називатися 14-та бригада. І цей процес вже почався. За позиції по забезпеченню логістики. Слухайте, 10 років, особливо останні 10 років, повністю розірвана, зруйнована вся система військової логістики, вся система тилу. Перевели на натівські стандарти щодо аутсорсинга по забезпеченню. Тільки цивільні компанії не хочуть їхати в зону бойових дій і годувати наших солдат. А система тилу наша зруйнована. І відновити її за 2 місяці важко над цим займаються. Але корупції, але непрозорості, але неефективності використання коштів не допустимо. І саме тому був звільнений перший заступник міністра оборони. Саме тому були помінені департаменти. І департамент державних закупівель і постачання матеріальних ресурсів, і департамент розробок закупівель озброєння, і департамент внутрішнього аудиту, департамент утилізації компонентів ракетного палива, і департамент військових представників по воєнній прийомці, які все. Це всі департаменти звільнені за останній місяць. І поставлені нові люди, які це мають робити. Питання по ефективності керівництва Генерального штабу і Міністерства оборони. Є 2 комісії, які працюють. Одна комісія Генпрокуратури, друга тимчасова комісія, слідча комісія Верховної Ради. Повірте мені просто, що під час планування наших операцій ми питання Іловайську, яке було викликано, на мою думку, 2 важливими причинами. Перше, це є здача позицій, які дозволило взяти в оточення. Друге, я зараз вже можу про це сказати. Ударна групіровка, яка мала підійти з відновлення боєздатності, затрималась на 3 дні. 3 дні потриматися. Чи, якби вона підійшла по плану, наші дії були б кардинально відрізнялися. І рейдові операції цієї групіровки 3-4 це довели. Я абсолютно готовий і прозорий для того, щоб робити висновки суб'єктивного розслідування. Замовлені всі експертизи в там, академії, інституті Генерального штабу, замовлені там найкращих військових експертів. Зараз у нас значно розширюється співпраця з іноземними радниками, які також тут будуть присутні і будуть допомагати нам строїти, зараз просто з коліс будувати оборону держави з одного боку. І з другого боку, одне з перших пріоритетних реформ буде реформа оборонного і безпекового сектору, який буде зараз презентований. На четвер ми зможемо побачити, що це підтвердження того, що це є першим пріоритетом. Рішення Ради національної безпеки і оборони з необхідності розробки нової воєнної доктрини, з нової системи безпеки, вони прийняті, інститути над цим працюють. Петро Олексійович, у мене 2 запитання, але дуже коротко формулюю. Вони не пов'язані між собою. Перше, по Штатах, чому немає статусу члена НАТО поза блоком, да? І друге, по виборах немає єдиної владної сили, яка йде у парламент. І зараз активно у політичних колах мусується тема, що вперлися насправді у те, що не хотіли усі йти у політичну силу під брендом «Блок Петра Порошенка». Вперлися саме у прізвище. Ви справді наполягали, що лише Порошенко на чолі і більше нікого? Почну з другого, якщо дозволите, бо перше вже забув. Друге питання. Слухайте, це є політичний процес. Ніхто нікого нікуди не заганяє, не залучає. Але це не означає, що ми вже зараз не маємо задекларувати, що ми разом і нас Україна об'єднує. І що питання єднання є першим пріоритетом. Я щиро прагну цього і буду робити все можливе для того, щоб це забезпечити. Це перше і основне. Будь-який розкол, будь-яка взаємознищуюча риторика, вона шкодить не політичній силі чи її політичному лідеру, вона шкодить Україні зараз. Особливості, яких треба. Скільки мене звинувачували, згадайте, навіть самим фактом проголошення виборів. І я можу сказати, коли я прийняв це рішення. Я ніколи про це не казав. Рішення про те, що парламент буде розпущений, я прийняв, коли голосувалося визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Як я побачив 228,
розумієте, яку велику небезпеку нависла над країною, якщо б цей парламент залишився? Якщо б гроші продовжили працювати? І в будь-який час будь-хто, хто контролює тих 220 там, з лишнім депутатів, які залишалися під контролем і не голосують, не визнають їх терористичними організаціями, завтра вони проголосують відставку уряду. Післязавтра зміну торгово-воєнної доктрини. Післязавтра відставки там міністра, його беззброють нас. Чи міг я, як гарант Конституції, Верховний Головнокомандувач, допустити такий ризик над країною? Ні. І друге, мене звинувачували, що як ви можете проводити вибори під час війни, бо війна по всій території України не дозволить нам її провести. Ні, дозволить. Я це забезпечую, і я буду робити все можливе для того, щоб вибори були такі ж чесні, вільні, як були президентські вибори. Перше, але якщо б ви йшли однією командою, перше запитання про летальну зброю від штатів, де вона? Дивіться, статус і летальна зброя. Перший статус. Почуйте, будь ласка, слова президента Сполучених Штатів Америки на зустрічі зі мною, коли він сказав, Україна має найвищий статус оборонної співпраці з Сполученими Штатами Америки серед всіх країн, не членів НАТО. Це не прості слова. Бо я можу навести приклад Аргентини. Президент, якого я дуже шаную і поважаю, Білл Клінтон, мав дуже добрі стосунки, хотів підтримати президента Аргентини в свій час. І він надав йому статус Major Non-NATO Ally. Жодної копійки фінансування, жодних оборонних гарантій, жодних постачань будь-якої оборонної продукції немає. Статус сам по собі, в тому числі, до речі, кстати, що статус надається тільки тим країнам, яка не має співпраці з НАТО. А у нас є Annual Membership Program. Третя позиція щодо літальної чи нелітальної зброї. Дійсно, це питання задавали мені в Конгресі в такому контексті, що Труксіч, навіть Ірак і сирійські повстанці отримали від Сполучених Штатів Америки літальну зброю, а ви не отримали. Ну як це так? Ну це ж жах. Я кажу, дослівно видала цитату з першого каналу російського телебачення. Я вам відповім на неї, тому що формально це може виглядати саме так. Сирійські повстанці отримали кулемети. Кулемети є смертельна зброя. Ми кулемети не отримали, бо у нас є кулемети, танки, системи залпового вогню, ракети, артилерія і все інше, що дозволяє сьогодні нам тримати фронт такої довжини. Але ми маємо отримати і отримали все, що нам необхідно. Розвідувальну, радарну, спостережну і інше обладнання оборонне, яке дозволить в десятки раз підвищити ефективність нашої зброї, модернізувати її, зробити все можливе для того, щоб ефективність використання наших цих була набагато краще. І це буде не лише з боку Сполучених Штатів Америки. Чи це є летально? Ні. Але це є оборонна. І повірте мені, що нам це буде чим оборонятися. Колеги, дозвольте завершити тим, чого почало з медійної сфери. Ви, коли наших екс-колег, бувших колег, взяли до списку, ви чим керувалися і як ви до них ставитесь? Скажіть, що це для вас? Теж буду дуже відвертим. Не всі були за таке рішення. Бо, на жаль, підкреслюю, на жаль, дехто ставився до них як до проблеми внутрішньої. Я сподіваюся, вони такою будуть для вас. Так. З розумінням того, що це не є солодкий мед, я вважаю, що це є правильне рішення. Бо наявні списки Мустафи Найєма, Сергія Ліщенка, Світлани Заліщук, Мустафи Джемільова, Мамчура, Ольги Богомолець і інших людей, в тому числі і Олі Червакової, яку я дуже добре знаю давно, є тим, що зараз потребує будь-яка політична сила.
І ви знаєте, це ж не робиться як піар-технологія якась, щоб просто повірте нам, бо у нас вони є. А це знакова позиція, що ми будемо іншими. Цей політичний список інший. Там мало депутатів, там багато нових облич, там багато людей, які прийшли для того, щоб зробити головне – будувати Європу в Україні. Я їм вірю. Всім. І кожному, хто є в нашому списку. Колеги, дякую вам, в першу чергу. Дуже вам дякую. І дякую пану президенту за цей час. Дуже дякую вам. Спасибі вам велике.